Сімейне задоволення від компанії «Воля». Канали «Воля», «Сіне плюс» уже обрали понад півмільйона дорослих глядачів. Тепер черга за дітьми. Мультсеріали та фільми вітчизняного виробництва у HD-якості доступні на каналі «Воля», «Сіне плюс Kids» уже з 1 лютого. Наша місія – це надання високоякісного контенту для України, який запам'ятають і який працюватиме на всіх платформах. За аналогом з тим, що ми робимо з телеканалами «Сіне плюс», на каналі «Сіне плюс Kids» більше уваги приділяємо українському контенту. Ми хочемо підтримувати українського виробника. В арсеналі каналу стрічки від Діснею, Тачстоун, Марвел, ABC Universal, а також від Укранімафільм. Глядачами «Воля», «Сіне плюс Кідс» можуть бути діти будь-якого віку, бо телеканал схвалений батьками. Аудиторію ми б определили від 3 років до 15. Це плюс-мінус стандартні в мірі аудиторії. Ми працюємо з психологом, працюємо з батьками, щоб підтверджувати путем діалогу той вибір, який ми робимо. Ніякої реклами, яка впливає на психіку дитини, та жодного натяку на пропаганду. При підготовці запуску цього телеканалу творці співпрацювали з психологами та міжнародними фахівцями. Джордж Жембері, генеральний директор компанії «Воля», каже, що окрім мультиків, у майбутньому будуть і пізнавальні стартапи від українських компаній. Ми готові підтримати українські стартапи, які створюють продукцію, націлену на просування, а не з комерційною метою. Ми даємо їм можливість заявити про себе. Таким чином, ми хочемо підтримувати молоді українські компанії. Канал зацікавить не лише дітей, він буде привабливим і для батьків. Там вони зможуть переглянути улюблені блокбастери від найкращих кіновиробників світу. До 1 травня «Воля, Сіне плюс Кідс» ретранслюватиметься у спеціальному промо-режимі. Його можна дивитися по всій Україні майже у всіх пакетах телебачення «Воля».